Нам на каналі місце Богдан. Сьогодні ми лопаємо бульбашки. Лопаємо бульбашки. З якого почнемо? Давай з цього прозрачного. Да. Я там багато пакетів знайшов. Так що у нас це відео хвата. У нас пакет закінчиться, тоді закінчимо відео. Ого, диви, яка здорова. Мама, вийшла. Добре? Добре. Так. Диви, яка здорова, тут жодної дірочки. Ну, жодної дірочки. Ну, ти ж бачиш, яка здорова вийшла. І тугенька. І тугенька. Ну, цей пакет дуже м'який, надальний буде. Угу. А взагалі, отак. Ого, яка діромаха вийшла. А це бачите, яка діромаха була? Здоровенна, дивися. А давай покажемо друзям. Давай, покажемо. Ось, ось така прям нитка. Угу. Так, мам, дуй маленький. Мам, ти сама будеш брати, будеш викидати погані пакети туди. А тут десь є дірочка, тому що здувається. Не тримається, бачиш, здувається. Зараз ще раз спробую. Мам, оцей пакет, якщо поганий буде, вже кидай туди другий, кидай туди другий. Добре. О, тут виходить, дивись. Колобок. Колобок. А дай друзям покажу. Давай. Давай покажемо. Дивіться, яка у нас вийшла бульбашка. Мам, підожди. Підеш сам? Бери свою ручку. Покажи. Так твоя очередь лопати, аж лопати. Ну тоді ти будеш тримати, я буду лопати. Ось така кулька, тільки прозрачна. Тримаєш? Так, да, ні. Я буду сам тримати. Угу. Ну так, положу. Ну давай. Нормально. А хлопок класний, да? Громкий. Мам, викидай сама. Ти можеш сама викинути. О, дай я попробую тут. Щось у мене вийде. Де це тут здувається? Десь дірочка, значить, якщо здувається. Ні, це просто я руками здуваю. Не міцно тримаєш? Ні, я руками здуваю. Воно на де там не приходить. Так. Готовий? Да. Ні, я. Сам? Ну да. Ні, ну ти ж дома. Держи. Я нормальний шарик взяла, маленький такий. Только как колобок. Тут видите вот такие острички. И пакетик. О, и не больно? Добро. И не больно. Совсем не больно. Совсем? Я хороший, значит, хлопок сделаю. Я так считаю. А я быстрее. Я мама. Теперь твоя очередь. Давай. Видите, как замок вот такой. Показывай. Вот как замок, только со стрижком и как колобочек. Мама, смотри, как замок какой-то. Я хочу залопнуть. Ну, лопай ты. О, давай по два раза будем лопать. Давай, у нас очередь по два раза. Давай. Давай. Я потримаю? Да. Потримай, чтобы был замок. Добре? Угу. Потримай, чтобы был замочок. Тримай. Замок такой. Сейчас. А давай поближе, чтобы видно было, как лопается. Да? Я боюсь, тебе не больно. Моё знаю. Молодець? Не больно, даже чуть-чуть дотронулся. Молодець, тебе вже добре виходить. Так. Ти лопаєш? Твоя точень, по два рази. Ми твоя. Чому воно здувається? Давай я сама в себе лопну. Давай. Оп.
є. Так. Новий пакетик беремо. О, тут здоровий, дивись. О, яка здорова кулька виходить у нас. Хочеться мені лопнути. Не лопай. Ні, давай я потім по два рази. Ну, я тобі уступаю в свою очередь. Лопай. Ні? Ні, ти мені заново не дуже, я тобі уступаю. Добре. Ти лопай. Добре, дякую. Я готова. Глухий хлопок вийшовся, да? А що глухий? Не дзвінки, а глухий. Не знаю, може я так хлопнула, не дуже різко. Давай ще. Мам, мені самий здоровий з цього пакету. Дуй. Давай. Набираємо побільше повітря. Набираємо. Таких кулів я не бачив, мам. Таких огромних. А ти навіть не хочеш три лопи? Хочу. Звісно, хочу таку лопу. А ти хочеш? А мені хочеться оставити, бо вона така красива. Ну, давай оставим. З жовтенького. Угу. А як... Я перший, не знаю. А ти хлопала? Да. Два рази? Угу. Значить, моя очередь по два рази. Давай. Ух ти! От у тебе дзвінки хлопок вийшов. Так, тут ще є містечко, щоб ще одну кульку зробити. Зробимо ще одну кульку? Так. Да. І не вийде. О, та ще й така здоровенька виходить. Диви, яка і тугенька, і здоровенька. Ти, а що така здоровенька виходить? Наверно, нема дірочок. Мам, ось бачите, тут ямочка. Угу. Ну, ось у вас ямочка там. Потім отут ямочка така. Угу. Отут. Mm-hmm. Ну, это как шар, типа, надутый, как мячик. Mm-hmm. Это как будто бабушка Ира там подарёшь деньги. Ну, да. Это как, это сильный мяч, который придёт. Ого, какой! Твёрдый! Ну, так ты лёгко, да? Угу, такой твёрдый. О, теперь аж вышло. Добре. Не с первого раза. Угу. Тяжелый шар. Есть там еще местечко? Нету? Какое-то местечко. Треба инше уже брать торбочку. Да нет, ну давай ты. Получится еще один твоя очередь. Mm-mm. Не выходит. Ну давай. Выкинь. Тепер ти надуй собі маленьку. Мама. Маленьку. Зараз спробую. Маленьку, маленьку. Все, лопай. Мама, тебе дала. Мама. Ось така блакитна. Мама, я думаю, ти вже лопала. І після цієї кульки я. Да? Угу. Добре. Добре. Я думаю, що ти два рази вже робила. Ні, ще не робила два рази. Ну, нічого, один раз, давай так. Давай. А ні, ти ж. Ну, я тобі можу вступити. Хочеш, лапне? А ні, ні, ну тоді я хочу здорову. Ну, добре. Ну, тоді я маленьку лопну. Добре. Тому що там здорової вже не буде. Тут вже дірка здорова є, так що тут вже здорового не вийде. Ось така. О, та ще здорова. Не здувається, тут десь повітря є. Да, я слышу. Повітря десь здувається. Ось дірочка, бачиш, маленька, і весь воздух виходить. Що, вже опять треба викидати так швидко? Так, так швидко. Давай іншу. О, давай тугенький. Давай. Мама. А? Мама, моя очередь. Ох ти, диви, яка кулька в нас виходить. Мама, це два рази. Мама. Мама, можна я? Подожди, я ще не закрутила. Ні, можна я попробую її з цим. Закрутить?
Ні, спробую зробити її. Ну, на а ось малесенька дірочка, я відчуваю, що повітря все-таки трошки проходить. Тримай. Ні, я хочу сам її зробити. Роби, я ж тобі кажу, тримай, роби. Дивіться. Закручуй, закручуй, закручуй. Так, і така сама. Добре, добре. Мам, у тебе два рази. Давай. Добре. Один, два, три. Є. Нема дірки. Є. Де? Є дірочка, просто. Маленька? Хлопок вийшов, вони дуже дзвінкий. Є. Ось вона. Де маленька? Ось. А чому маленька? Цей раз така вийшла. Напевно, тому що я не дуже сильно хлопнула, не дуже різко. Якби різче, було б. А ну ось лівий, який виходить. Ні, це. Давай, лопай. Ой, вона лопнула від того, що я її закручувала. Ну, на чого ти? Десь натягнутий пакетик був, і вона лопнула у нас. Мама, тепер моя очень. Є маленька. Колобочок якась радуга. Угу. А не того. Угу. Не хочу лопати. Мам, не лопай руки. Угу. Буки. Ого, яке туга не лопає. Угу. Угу. Все, мама, давай моя... останній. Наш пакетик. А моя очередь ще. Ну? Так що я делаю себе здоровою? Кулю? А ні, не вийшло. Дивіться, і учитесь за мною. Змієте ви такі кулі делать. Ну, от це я сильно закручую. Угу. Угу. Мам, твоя очередь. Ей, мам, давай ти оставайся на камері. Твоя очередь. Лопай два рази. Я поки знайду пакетик. Мама, от ще не лопнув цей пакетик. На полу лежав. Угу. Не лопнутий. Мама, ой, дивіться, у мене гарненька вийшла. Хочеш лопнути? Ні, це твій. Одна. Ну, давай я. Давай, лупай. Один, два, три. Готово. Єсть. Да. Мам, зараз я іщу пакетики, ти оставайся на камері. Мама. Хорошо? Так. Ось яка в мене вийшла люлька. Синок, тобі залишить чи я лопаю? Ні, ти ж два рази за раз. Ну давай. Є. Тепер мій раз. Давай. Ну бачиш, я знайшов ще. Мама, це що? О, це ти рукавичку знайшов. Це я заходив рукавичні шарики. Добре? О, диви, яка в нас куля здорова. О, це для мене. Для тебе. Мам. Мам. Так. Мам, я хочу, щоб надулись рукавичні пальчики і була кулька. Попробуємо, якщо вийде, попробуємо. А ну, закрутиться вона? Це треба побільше воздуха. Ну, спробуємо, синок. О! Ти лопаєш кульку? Угу. Мам, ми потім спробуємо. Добре. Добре? Я якусь рукавичку з ножом щоб зробити. О, є. А чого так пальцем? Єромаха яка здорова. Вірус? Угу. Угу. Все, твіра. А давай з рукавичкою. Давай, попробуємо. А де я рукавичку знайшу? Де це вона була? Така.
Ой, вона лопнула сама. Тут дуже тонка пленка, вона сама лопнула, бачиш? І то, що я закручувала її. Все. Давай попрощаємося, сядь, попрощаємося, давай. Все, пока-пока. Нет, еще. Подписывайтесь на мой канал, ставьте мне лайки. Пока-пока. Пока-пока. Выключи.